the boot. Take anything you wanna. I'm telling you my rules. I'm telling you my dogma. You welcome to the boot. Take anything you wanna. Creativity is my skill. I've got options, your free will. I can satisfy your desire. Level up, let's get higher. You have won a wild delight. I will feed your appetite. I'm the boot dynamite. Hey, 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 I'm in your mind. You can hear me on air, TV or radio. Turn me on, turn on your stereo. You can hear me on air, TV or radio. Привіт, мене звати Артем. Я люблю дівчат, а дівчата люблять мене. Раніше, щоб сподобатись дівчині, потрібно було довго дізнаватися, що вона любить та чим цікавиться. А зараз про все це вони самі залюбки пишуть у соцмережах. Залишається дізнатися лише одну річ. Мені як завжди. I know what you want, and I can give it to you. Really nasty, I got strong when I hit it, da-da-da-da. Just be careful, cause I know your weaknesses. I'm telling you my rules, I'm telling you my dogma. You're welcome to the booth, take anything you wanna. I'm telling you my rules, I'm telling you my dogma. Привіт, я Артем. Тебе пригостити? Вчора на інтерактивній виставці Ван Гога. Чувак, це дуже круто, рекомендую. Як це ти не підеш на концерт? Це ж Рамштайн. Чувак, то коли вони ще будуть у Києві? Ну і що мені тепер робити з квитком? Тобі Цукерберг. Дякую тобі, Ван Гог. Дякую тобі, Рамштайн. Привіт. Артемчику, я тобі вже 10 разів телефонувала. Він уже йде. Що таке? А що розтаки? Спокійно, сонечко. Ти зробила те, що я просив? Угу. Ось. Артем. Сергію Анатолійовичу! Я Артем. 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 Ви що думали? Я на вас весь день чекатиму? Вперше таке. Я вас так розумію, але я не міг залишити того нещасного Коргі. Коргі? Так, він чи то загубився, чи то його покинули, ще лапка вивихнута. Тож я його до ветеринара відвіз. Це правильно. Я просто не міг інакше, у мене у самого Коргі. До речі, пропоную слоган для нашої рекламної кампанії. Не можемо інакше. Непогано. А я так перелякався, що й фарш купив сирий. Та ви що? У нього розлад буде, Коргі не можна сирий! Так це я собі. Я коли нервую, на мене такий жур нападає. Сирий? Вам! А я сироїд. Вже 2 роки. До речі, саме на такий термін розрахований наш контракт. У вас хлопчик чи дівчинка? Хлопчик? Так у мене ж дівчинка. Дівчинка. А у вас хлопчик? Хлопчик. А у мене дівчинка! Дякую. Прошу. Дуже приємно мати з вами справу. Всього найкращого. До зустрічі. Три хвилини 40 секунд. Ти геній. А, ти лапуля. Бос тебе хоче бачити. А може ми сьогодні повечеряємо? Дуже цікаво. Є один гарний ресторанчик. Ні-ні, що бос хоче? Тендер рекламної кампанії «Лото Забава». І?
А... Ти спізнився. Проте я підписав контракт. Підписувати контракти – це твій прямий обов'язок. Як і приходити вчасно. Я працював над презентацією всю ніч. Ти летиш до Вегасу. Відпустка? Чудово! У Вегасі знаходиться бренд-менеджер, з яким тобі потрібно підписати контракт. Там у них зйомки з Галигіним. Документи ось там. Вилітаєш завтра. До чого така терміновість? Боже, наші конкуренти відправляють туди свою найкращу людину. Але ти повинен зробити так, щоб клієнт був наш. Але... Повернешся без клієнта? Тобі? Вегас так Вегас. У мене планів не було. Одна нога тут, одна нога там. Привіт, ми сусіди. Я Артем. Доброго дня. Шановні пасажири, з вами розмовляє капітан літака. Наш борт слідує за маршрутом Київ-Лос-Анджелес, причому без зупинок, що не може не радувати. Всім приємного польоту. Чого ти знову не працюєш? О! Пощастило нам з екіпажем. Весело. Пристебніться. Якщо я захочу покерувати літаком, мені куди звертатися? У льотну школу. Чуєш, у тебе звільно? Так. А що? А можна сісти поруч з тобою? Мені так добре. Ну, політ довгий, а зі мною не сумуватимеш. Обожнюю сумувати. А це взагалі твоє місце? А ти що, кондуктор? Квиток. Добре. Така суворо заборонено вживати алкогольні напої. Але ж ми все одно знаємо, що ви розпакуєте все те, що принесли з собою з Duty Free. Окрім того, заборонено вставати зі своїх місць та пересуватися бортом літака під час керування, злету, а також зниження і посадки усіх пасажирів. Це буде вручає мої стюардеси. Тобі колись казали, що ти дуже схожа на Джулію Робертс. Але особисто я думаю, що її брат Ерік Робертс набагато талановитіший. Так, він дивовижний. Так, у Бетмені знімався. Бачу, ти чудово розумієшся на його творчості. Ну так, він мій вчитель. Я навчався у його акторській школі. А, то ти актор. Так. Ось, лечу на зйомки до Вегасу. Я теж до Вегасу. Актриса? Ні, рекламний бізнес. Лучше підписувати контракт. Вибач, мені працювати треба. До речі, Ерік казав, що я найкращий учень його групі. Ти в тебе, мабуть, чудова англійська. Та ні, ну... Знаю декілька слів. А як же ти тоді в нього навчався, ще й став найкращим учнем? Ну, ми грали як у часи Чарлі Чапліна. Німе кіно, пантоміма.
Зрозуміло. Чай, кава, пиво? Пиво, будь ласка. Прошу. Клас, справжні келихи. А ну, живете справжні, дайте. Пані та панове, наш літак наближається до Лос-Анджелеса. Нагадуємо тим, в кого пересадка до Лас-Вегаса, ваш багаж забирати не потрібно, ви все одно все там програєте. До речі, аплодувати пілотові теж не потрібно, наш літак старий, ще може розвалитися. Я жартую. Покеруєш трохи, я зараз повернусь швидко. Кріслі залишила, зараз би сіла, я так двічі екран зміняв. Дякую. Капітана лайнера просимо терміново в кабіну пілота. Вибачте, не зараз. Мені треба допомогти другому пілотові. А ви не бачили капітана? Це капітан! Допоможіть мені двері відчинити! Зараз, зараз, зараз. Це на скору посадка! Зараз, зараз. Вибачте мене! Закинуло, не може відчинити. Потрібно щось гостре. Так треба покликати стюардесу. Може, в них інструменти є. Капітана лайнера просимо терміново підійти до кабіни пілота. Ну що, як ждать. Послухайте, капітан зачинений у туалеті. Мені потрібно щось гостре. Не відчиняйте. Це той, що про ножі запитував. Сос, Captain is gone. Сос, невідомий захопив літак. Send escort fighters. Викликають винищувачів. Швидко скажи їм, що це не так. Сам скажи. Вони мені не вірять, це і другий пілот, здається, тільки англійською говорить. Добре, що говорити? Просто перекладай. Listen, he wants me to tell you that... Цей божевільний взяв заручницю. Заручницю? Пане, дивись, винищувачі. Не прагай ніяку заручницю!
Розповідай. Що розповідати? До якого угрупування ти належиш? Яка твоя мета? Мета Вегас. Угрупування Печерське. Печерське? Це Аль-Каїда? Іділ? Це на Шота Руставелі. Шота, Шота. Хто він? Координатор. Це рекламне агентство, я там працюю. Я тебе не питаю про прикриття. А можна мені взагалі адвоката, консула чи краще посла? Звісно, можна. Ти зараз сам їх покличеш. Вони тебе одразу у посольстві почують. American Dream. Не бійтеся. Тут ви у безпеці. Вам більше нічого не загрожує. Я вам втретє кажу. Мені треба до Вегасу. А цей Артем, він не терорист. Розумію. У вас стокгольмський синдром. Що? Захисно-несвідома симпатія, яка виникає між жертвою і агресором. Ми це подолаємо. Він не агресор, він дурень. Це різні речі. Не раджу тобі більше брехати, я все побачу. Ім'я? Артем. Як я за правду сказав? О, та я знаю, вибач, я випадково натиснув кнопку. Вік? 27. Ви раніше бували United States? Ні. А звідки тоді у тебе це? Знайшов. Знайшов в Україні фішку American Casino? Так. Ти гадаєш, я йолуп? Ні. Що ви бачите на цьому малюнку? Літак. Літак? Який літак? Мій літак. До Вегасу, який полетів півгодини тому. Разом із моїм багажем. І ви хочете про це поговорити? Зараз ти мені все розповіси. Кажи, що ти задумав? Думав тебе пнути ногою, але потім побоявся, що мене за це посадять. На кого ти працюєш? Та гусок сапільну начальницю, але стерво рідкісне. Тобі казали, що ти гладкий? Це не політкоректно. Жерти стільки не політкоректно. Так, все. Ні, не треба, я благаю. Я не терорист, я йолоп. Ось, нарешті ми дізналися, хто у нас справжній йолуп. А те, що ти не терорист, я знав самісінько початку. Маньяк-психопат! Вибачте, це просто ваша сиворотка. Тобі краще декілька хвилин не розмовляти. Вільний. О, дідько, не відповідай. Артеме? Сусько вироджено, я вас уважно слухаю. Тебе все добре? Мене зростало за тероризм, катували, я спізнався на літаку і застрів нашу конкурентку. Говори розбірливо, в тебе є план? Дуже, дуже погано, навіть цілих три. Перший видалю презентацію в планшеті, другий виконую його, і третій забезу куди-небудь разу з планшетом.
Дуже добре. Тримай мене в курсі. Іди на дупи! Зачекай! Що ти накоїв? Через тебе я спізнилася на рейс. Наступний через 7 годин. Так це чудово. Що чудового? Я просто хочу тебе з тобою поїхати разом. Фух, відпустило. Що відпустило? Ти що, п'яний? Та ні, мене просто струмом били. Мало били. Через тебе я спізнюся. В мене в неділю ввечері зустріч. Важлива. Так у мене зйомки теж у неділю. Тут їхати декілька годин. Давай орендуємо машину. З тобою? Ти сама сказала, літак аж через 7 годин. Я плачу за машину і до того, що двох веселіше. Та з тобою веселощів не оберешся. Не дивись на зовнішній вигляд. Всередині це звір. Як я? Я вже шкодую, що погодилася. Вітаю вас у компанії «Антенна». Чому ми зупинилися? Забув тобі сказати. Треба купити одну річ, я обіцяв Толику. Якому Толику? Нашому костюмеру. Ми там за сценарієм у фільмі. Всі на вечірці купаємося в басейні в однакових шортах. А хіба у магазині шорти не продають? Такі – ні. Які такі? Сині, з червоним півнем. Такі сказали лише на Веніс Біч. Справжні каліфорнійські шорти. Нехай твій Толик купить якісь інші. Ні, розумієш, там за сценарієм всі герої народилися у рік водяного півня. Ти казав, що півень червоний. Ну, все правильно, півень червоний, а шорти сині, на щастя. Треба лише такі. Ти ж мені допоможеш з перекладом? Так. І, може, ти залишиш планшет у машині? Ага, щоб її розбили, його вкрали? Та ти що? Ну, це ж Лос-Анджелес, ну що тут може трапитись? Hey, what's up? А тобі казали, що підозрювати людей через кольори шкіри? Це расизм. Ходімо вже за твоїми шортами. Welcome to Venice. Такі не підійдуть? Ні, тільки сині з червоним півнем і тільки 8 штук. Толи сказав брати за будь-які гроші. Hey, do you have a blue shirt with a red cock? Yes, of course, my youth. We just delivered it yesterday, no later. Тобі пощастило, вчора завезли. Wow! Red big cock, you know? Yeah. 100 bucks up here, special price for you. Mm-hmm. Perfect, we need 8. 8? Yeah. Good, brother, good. З тебе 800 баксів. 800 баксів? Mm-hmm. Можеш не дякувати. Ah, good, brother, red big cock, you know? 800 баксів, чувак, ти серйозно? 800 баксів, чувак. Come. Це взагалі їх відрив. Good. Бізнес, сколько така фантазія. Yeah. Знаєте, карма ще нас дожене, мен. 800 баксів, зусу з'їхати. Каліфорнійські шортика. Мав рацію, що це на декілька хвилин. Вибач, що сердилася. Ага. Можемо їхати? Ага. Тобі що, на радощах мову відібрало? Це ж Роберт. Це Ерік Роберт! Це не він. Ходімо до нього. Ні, навіщо? Ходімо. Зачекай. Ну що,
Ну, ти що, не радий зустріти свого вчителя? Дуже, але ти поспішаєш. Ми і так на ці шорти дуже нічого багато часу вбили. Нічого страшного, познайомиш мене з ним, давай. Добре. Тільки ти почекай мене тут, а я з ним привітаюся, як ми звикли на акторських курсах. Добре. Юпі! Yeah. Not bad, man. Have a good day. Huh? Oh my God, how did you do that? That is fantastic. I'm so impressed. Hello. Hey, my name is Oksana and I'm your big fan. I'm Eric. Hi. Nice to meet you. You too. Pictures? Okay. Yeah. Was he really the best student in the group? Was he the best student in my group? Yeah. As you can see, he's a very good actor. Yeah. I mean, he's obviously got a future. Yeah. You know, I really like how you played at Konchalovsky's movie Runaway Train. Wow, you really are a real fan. Yeah. You must be a real movie person. Yeah. As opposed to all these kids who watch the Batman. I like serious movies. Speaking of serious movies, I'm making a very serious movie. Тримай! Тримай, тримай! Презент! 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 Ага, я сказав. Презент. Ah, can't wait to show you. Okay. Now, this is very confidential. Nobody's seen it. You'll be the first to... Okay. It's not my tablet. It's mine. Is it your tablet? Yeah. Where's my tablet? Where's my tablet? I mean, it's actually photographs of me doing confidential stuff. It's like, if that gets out, I'm ruined. Man, well... Or I could get as famous as the Kardashians. Зник його планшет. Там дуже важливі записи, не можна, щоб вони потрапили до інтернету. Інтернету? Тут бомжі крутились. Може, вони... А здається, ось він взяв. Зараз я. Ей! Ей! Стривай! Я передумав. Ти там? Стривай! Стривай! Я передумав! Стривай, чувак! Куди? Що в мене тут? У мене тут! Подобається? Тихо. Так, ти поліж гад! I got my tablet! I can't believe it! You're my hero! Oh, thank you so much, dude! Now, let me show you some clips! Okay, now this is an action film. Okay, I'm sorry, we should go. We will watch it at the cinema, okay? Okay. Good luck, bye. Bye-bye. Bye. Now, those are my real fans. Hey! Hey, want to see a clip? No, wait! А ти добре бігаєш? Поїхали. Поки Чарлі Чапліна не зустріли. Розказуй, що в тебе за така важлива робота, яку ти так поспішаєш. Я маю отримати контракт для нашого рекламного агентства. Що за контракт? Лото-забава. Лотерея? І тобі не соромно? А чому це мені має бути соромно? Ну всі ці лотереї — це ж лохотрон. Чому? Ну от я жодного разу не виграв. А скільки разів ти грав? Ну жодного, хіба я дурний, це ж обман.
Я коли готувалась, купу матеріалів вивчила. Там багато хто виграє. Ага, співробітники лотереї. У них вже більше 340 мільйонерів. Ого, в них штат роздутий. Та це справжні люди. А ще вони підтримують кіно і дитячий хокей. Знаєш, тобі можна ходити по електричках і продавати лейкопластир. В тебе дуже добре вийде. Цілющий лейкопластир. Всього за 1 гривню поверне вам вашу молодість. А ще частина грошей від білетів іде на благодійність. Подумаєш, я теж займаюся благодійністю. Наприклад? Наприклад, коли дівчина чимось пригощає. Це по-твоєму благодійність? Ну, якщо у нас після цього нічого не було, тоді так, благодійність. Сексист. Дякую за комплімент. Хочеш кави? Дякую. Але одразу вважаю, що це благодійність. Ого, а тут небезпечно. А цього я, здається, десь бачив. Де? А він наливав мені цю каву. Дуже смішно. Для чого ти просто допоможеш цей знаменитий лос-анджелеський отруйник? Ну і чого ти така ляклива? Ти стенд забула. І я ще у фільмах бачив, як такий попутник усіх вбивав. І хто з нас після цього боягуз? Не я. От нещодавно у Києві на дівчину у трьох напали, тож я... А навіщо ви втрьох на неї напали? Ти сам побоявся? Та ні, на неї хулігани напали, а я захищав. А, так навіщо ти їх захищав? Та я її захищав. Одному дав по пиці, другому у вухо, а третьому під дих. У мене навіть шрам десь залишився. Десь. Ось. І взагалі, чого ти причепилася? Думаєш, я боюся? Добре. Зараз. Серйозно? Так. Лас-Вегас. Are you going to Las Vegas? Лас-Вегас. Bueno. Ну що, поїхали? Поїхали. Attention. We encourage you not to pick up hitchhikers and do not get into the car with strangers. Be careful, our dear listeners. Safety first. По радіо сказали не підбирати незнайомців. Якийсь він стрьомний. Та він же нас чує. Думаєш, він з української діаспори знає нашу мову? Все одно вип'єш. Добре. Краще б у в'язниці залишився. Живий. Ти мене лякаєш. А я думав, він. Напевно, хоче не з того. Так що ти робиш? Що, ти сама сказала, говорити тихіше. Цей жест, він же не сліпий. Він все помітив. Просто поведеться природньо.
Боже, ти смієшся як Джокер. Що робити будемо? Треба привернути увагу людей. А як це зробити, щоб він цього не помітив? Ну, не знаю, зробимо кілька кіл. Що ти сказав, кіл? Так, кіл навколо людей. От не треба було цього говорити. Що? Ну, от це кіл. Кіл? Ти що, зовсім англійською не знаєш? Кіл значить вбити. А я думав, це мердер. Та там багато синонімів. Kill, murder, slay down, assassin. От асасіна я знаю. Down. Знаю асасіна, це класна гра, чув. Pull over now. Hey, I want to get out. Що він говорить? Він хоче вийти. Що, зупиняємося? Ні, не треба, він нас вб'є. Добре, тоді поїду швидше. Якщо вб'є нас на ходу, загинемо у трьох. Pull over, I have children. Що тепер? О, Боже, у нього діти. У заручника? Я не знаю. Pull over now. Хворий покидьок якийсь. Навіщо ти взагалі його підібрав? Я? Хто мене боягузом обзивав? А якби я тобі сказала з даху стрибнути, то ти стрибнув би? А який поверх? Дурень. Артеме. Я не дурень. Його сумка. О, дідько! Не зупиняйся! Да, годі, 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 годі! Він же мексиканець, а не кініз! Не нас дожене! Випадково залишив? Чи може навмисно? Треба перевірити. Наркобарон, на нього обличчя одразу здалося підозрілим. Може, це взагалі той поблизько бар? Та той помер давно. Це по офіційним даним, а не по офіційним, це двійник загинув, а це десь переховується, тепер зрозуміло де. Треба їхати в поліцію. Ти що, зовсім з глузду з'їхала? Що ми там скажемо? Добрий вечір, у нас у машині залишив сумку із травою Пабло Ескобар. І хто нам повірить? О, капець. Треба йому все розказати. Ти що, нас посадять як співучасників? Довічно. Мені не можна в тюрму. В мене завтра дуже важлива презентація. А я надто гарний для тюрми. Я знаю, треба співпрацювати з поліцією. Я у фільмах бачив, якщо зізнатися у комусь дрібному правопорушенні, то з тебе знімають обвинувачення у великому, щоб не доводити. Що за маячня? У тебе є краща ідея? Ні. Ти мовчи. Ні, не мовчи, краще перекладай. Перекладай. Good day. Hi. My name is Deputy Rigo, LA County Sheriff's Department. How are you doing today? Це я зрозумів. I'm fine. I'm fine. She too. You're not allowed to stop here. Тут не можна зупинятися. А скажи, що тут дуже гарний краєвид, і ми зупинились помилуватися. Wonderful nature to admire. Mm-hmm. I need to see your driver license, registration and proof of insurance. Техпаспорт, страховка, права. Mm-hmm. Slowly. Do you have any weapons or drugs in the vehicle, sir? Зброя чи наркотики? Я хочу зізнатися. Я займався сексом у громадському місці. He wants to confess. He had sex in a public place. Mm-hmm. Congratulations. Not with me. Congratulations to you. Which state? Does matter? Every state has different laws and regulations. У кожному штаті свої правила і заборони. For example, in Texas, you're not allowed to have sex with a porcupine. Наприклад, у Техасі заборонений секс з дикобразом. Що? Хіба були такі прецеденти? And in Minnesota, you're not allowed to have sex with vegetables. В Міннесоті заборонений секс з овочами. Це фрукт. Mm-hmm. We're not in Minnesota, sir. Step out of the vehicle now. Він хоче, щоб ми вийшли з машини. Так, це я зрозумію. Ага. Stand right over there. Mm-hmm.
This is nettle. Are you guys farmers? Це крапива. Yeah, we are farmers. Yeah, farmers. Oh, what? You're free to go. Drive safe. And read the signs, okay? Okay. Thank you. Thank you, sir. You're Thank welcome. You. Thanks. Ескобар, Пабло Ескобар, це Пабло Ескобар, це Пабло Ескобар, о боже! Зробіться Пабло Ескобар! Стопайте! Стопайте, шер! Закалите! Закалом! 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 Knock, knock, tell me where you are. Know them close, but we're apart. Somebody told me you were here. Somebody told me. Добре, що тільки штрафи відбулися, але особисто в мене гроші закінчилися. Ну, тоді за обід плачу я. Буде благодійність з мого боку. О, це так мило. А що це в тебе за фішка? Ця? Ну так, на щастя. А, так ось чому нам так щастить. Так, так. Хто б міг подумати, що він нас так злякається? Так не нас, а тебе. А вже ж, а хто йому ось цей перелік? Кіл, мердер. А твоє улюблене асасін. До речі, чого в тебе так погано з англійською? Батько вважав, що це зайве. А мама? Поїхала до Штатів років 20 тому. Співачка. Не спілкуєтесь? Ні. А ти? Тато лінгвіст, мама математик. Англійська школа, заняття, курси. Завжди була відмінницею. Ну, воно і видно. Що видно? Ну, ти поводишся як задротка. Я улітаку з тобою вітаюсь, а ти морозишся. Так ти мені тоді не сподобався, такий нахабний. А зараз? А зараз нахабний. Ще й англійської не знаєш. От бачу, зі мною також жартувати почала. І якщо я вже такий нахабний, дозволь дати тобі одну пораду. Давай. Зніми вже цей свій шкільний піджак. Взагалі-то це мій робочий дрес-код. Ну, тобі не пасує образ відмінниці. А який пасує? Розумної, вільної, незалежної жінки. І посмішка тобі дуже любить. Дякую. До речі, ти вмієш готувати? Біда. Please let me know if I could ever find you. If I could ever find you. Hey, hey, hey. Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Oh, please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh, baby, don't leave me alone. The Saturday at night. The Saturday at night. The Saturday at night. Нічогенька така. Ти любляєш роздивлятися фото дорослих жінок? Це моя мама. Вибач. Вона сьогодні виступає тут неподалік. Серйозно? Де? Містечко Річка. Це 100 кілометрів на північ. То ми до неї заїдемо? Ні, це гак, нам треба їхати, у тебе презентація. О, презентація тільки завтра ввечері, в мене все готово. Не хочу. Навіщо?
Ну як навіщо? Це ж твоя мама. Ти сам казав, що ви давно не бачилися. Не хочу. У неї нова сім'я, новий син улюблений, мені байдуже. Саме тому ти зараз роздивлявся її фотографії. Артеме, ти будеш все життя ображатися на свою маму і навіть не скористаєшся шансом, щоб з нею поговорити? Я не ображаюся. На що мені ображатися? На те, що вона залишила мене з татом, а сама звалила до залицяльника? Одружилася, народила сина. Він не гарний, модний, в бейсбол грає. Вони в Діснейленд їздять, кожен Новий рік у Нью-Йорк літають, а я залишився з татом. А він міняв жінок так часто, що я не встигав запам'ятовувати їхні імена. Ця Амалія була непогана, подарунки мені дарувала на день народження. Замість нього. А як тільки мені 18, так мене одразу за двері, щоб я теж усе сам, як він досягнув. Але я тільки чогось не врубаю, чого він такого досягнув. А мама свого в коледж відправила. При Берклі дуже хороше, так що мені взагалі нема на чого ображатися. Ти просто боїшся. Ти боїшся подивитися в очі своїм страхом. Я боюсь? Так, боїшся, раптом все, що ти сказав, виявиться не так. Так, ще пак. Щоб це дізнатися, треба просто проїхати 100 кілометрів. Оксана, це... Я раніше парився. А тепер вже все. Забув. Викресли. Адресу, де вона виступає, дізнатися можна? Сільверідж, 3-16. Поїхали. Get the things I couldn't understand. And why would I hide my tears standing at the heaven's door? I'll turn around and fly back to earth, 'cause it's you I want to have more. I am your lover for the night. I am your lover for life. I am your lover for the night. Your lover for life. Your lover for life.
І як ти мене знайшов? Краще скажи, чому ти мене покинула? Я не хотіла. У нас із твоїм батьком були дуже погані стосунки. Дуже. Я працювала тоді у Вегасі, хотіла розлучитися і забрати тебе. Але твій батько не дозволив. Мені довелося обирати. Я думала, що зможу забрати тебе потім. Але він навіть по телефону говорити з тобою не дозволяв. Я не хотіла тебе кидати, я завжди любила тебе. Але чому ти не знайшла мене потім? Мені було соромно. Соромно за свою помилку. Розумієш, я так прагнула досягти успіху. Успіху. А втратила найдорожче. Пробач мені. Зберіг фішку? Я її знайшов. Це сувенір із моєї першої поїздки до Лас-Вегасу. Я подарувала її тобі. Треба їхати. Завтра дуже важлива зустріч. Я розумію. Можна я приїду до тебе потім? Все добре? Так. Як на мене? Знаєте, я теж коли сиділа з такою співачкою. Сумка! Pinche estúpido pendejo! Артема, ты в порядку? Так. Тримай. Дякую. Оксана, я хочу зізнатися. Я увесь цей час тобі брехав. Я розумію, ти сердишся і маєш на це право, але мене змусили і... Змусили. Ладно.
тримай приклади. Дякую. А де ти його знайшла? Будеш сміятися, в міні-барі було. Бачиш, помстився тобі за тих трьох київських братанів. В печінку, під дих і у вухо. Я це вигадав. Я знаю. Дякую, що вступився. А тобі дякую, що вмовила приїхати сюди. Я так розумію, ми нікуди вже не поспішаємо? Я подумала, що ми би могли провести тут ніч. Вечір. Слухай, я хочу тобі дещо розповісти. Це чудово, але я так хочу сходити в душ. Мені потрібно 15 хвилин. Брешу 30. Ну, якщо бути реалістами, то 40. Добре, годину. Домовилась. Алло? Взагалі-то я чекала на твій дзвінок 3 години тому. Мене затримали. Знову ЦРУ? Планшет. Ти розібрався з презентацією конкурентки? Не хвилюйтеся, все під контролем, вона ні про що не здогадується. Так-так, до побачення. Ти так швидко? Забула планшет, треба ще попрацювати. Краще раніше лягти, поїдемо вранці, поки ще не жарко. Собі ранок, а вже майже 30 градусів. Класний краєвид. Це, до речі, найнижча і найжаркіша точка Північної Америки. Навчився користуватися Вікіпедією? Слухай, що в тебе з настроєм? Все чудово. Зупини, будь ласка. Ну, ти хоч посміхнись. Це ж долина смерті. А давай я тебе сфоткаю. Стань до того дерева. Туди? Ага, подалі. Добре.
Жарко, капець. Артема, я все знаю. Так, я пам'ятаю, що ти була відмінницею. Ти мені брехав, ніякий ти не актор. Тобі просто потрібен був цей контракт. Ні-ні, я... Я чула твою розмову з босом. Оксана, все не так. Тобто, мені справді був потрібен цей контракт, справді ніякий я не актор і... Ти маєш рацію, я брехав. І у Еріка Робертса ти теж не навчався. Ні, Оксана, можна я поясню? Який же ти все-таки козел? Ти просто намагався втертися мені в довіру! Але ж я не знав, що все так вийде. Так, я хотів стерти твою презентацію. У мене була така можливість. А я тобі ще допомагала! Але я передумав, тому що ти мені сподобалась. Оксано, я... Що ти? Що? Я тебе якого... Ей! Стій! Ну, клас? Чудово! Я допомогу сне, рейси перенесли. Тільки ти вдариш, щоб залишила ти штрах оплиш. Рейси перенесли, в ніч до мене усни. То мені Париж, і навіть більше, ніж більше. Так, треба знайти тінь. Де мох, там північ. Північ, який мох, яка північ? Тут лише одні кактуси. Точно. Кактуси. Кактус, кактус, кактус. Кактус. Yeah.
Ей! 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 Stop right there! Don't move! Що, я нічого не розумію. Говориш українською? Так. На кого ти працюєш? На копів? Ні. На ФБР? На ЦРУ? Слухай, у тебе є вода. А ти часом не... Вова. Вова зі Львова. Ні! Я Лулу. Лулу з Гонолулу. А я Артем з Києва. Так, в тебе є вода? Може і є. Все. Ой, дякую, дякую, дякую. Помаленько, помаленько, маленькими ковточками. О! Що ти тут робиш? Мене дівчина на трасі висадила, сама поїхала. Правильно зробив, що зійшов з дороги. Там був мер від перегрівання. Асфальт. А тут можна знайти воду, їжу. Головне, щоб вони не дізналися. Хто вони? Агенти. Тут недалеко зона 51. Секретні дослідження. НЛО. У мене є укриття з запасами. Але спочатку треба переконати, що на тобі немає жучків. Не рухайся. Та немає. Всі так кажуть. На тобі є жучок. Знімай одяг. Навіщо? Будемо засмагати. Вони знайдуть і вб'ють нас. Знімай одяг. Швидше. Все? Все одно пищить. Тобі не робили ніяких ін'єкцій? Ні-ні. Хоча в ЦРУ кололи сиворотку правди. ЦРУшники? Ти таки був в ЦРУ! О, вона думала, що я хочу закупити літак! Правильно! Так з ними і треба. Значить, вони ввігнали тобі жучок в кров. Нанотехнології. Нічого, в мене є на них управа. Борітеся! Поборете! Ого! Затисни обидва зубами. Навіщо? Це вб'є жучок у твоєму тілі. Ні-ні, я цього не робитиму. Інакше вони розплавлять твій мозок. А може є якийсь інший спосіб? Звісно є. Холера ясна, чого всі питаються про інший спосіб? Можна спробувати дістати його з іншого боку. Акумулятор! Холера ясна, чому всі обирають акумулятор? Потримай. Так, давай. Зараз жучку буде гаплик. Акуратно. Я ж сказав, потримай. Жучок прийшов в руку, ти хочеш померти. Добре, я врятую тебе. Треба просто відрубати руку. О, ні, тримай. Дур'я, я хочу тобі допомогти. Спокойся, мені рукам це не болить, прозвав. Тихо, Василь, я ж не фітнесом з тобою займаюсь, я ж тебе рятую. Я не маю стільки років, щоб бігати за тобою по пустелі. Більше ілюзія. Нану, жучок, це реальний. Мене сьогодні йога на п'яте, я не маю часу бігати за тобою цілий день. Я тільки води попросив. Буде трошечки боляче. Петрику, сонна година скінчилася. Артеме, це я. Це я! Де він? Хто він? Божевільний з мачете! Ти мене залишила?
Я вмирав зі спраги, пив всіх з кактуса, а потім на мене напав цей навіжений. З якого кактуса? З того? Це ж Сан-Педро. Галюциногенний кактус. І може ти нарешті одягнешся? Загинув. Так тобі треба? Брехун нікчемний. Ой, якби я хотів, я вже 100 разів видав твою презентацію. А чого ж не видали? Та тому що я і так виграю. В кого? В мене? В тебе. Та навіть не мрій. На дорогу дивись. Якщо щось не подобається, йди пішки. А може це ти підеш пішки? Взагалі ця машина на мене записана. Брехун. Садистка. Нікчема. Опудала. Йолоп. Ну. Попуху знову до що? Start all over now. Я першою роблю презентацію. Ага, фігушки, я. Тоді виходь. Ну що, ти перша приїхала? Виходь, ти нікуди не поїдеш. Добре. Ходіть, пес. Віддай ключі. Ці? О, ні, нема. Оксана, ми з вами домовлялися про зустріч. Я прилетіла, щоб підписати контракт. Та, я Артему, я прилетів, щоб підписати ще кращий контракт. Так, спокійно. А в мене Галигін сказився. Ми прилетіли на зйомку реклами, а він третій день не вилазить з казино. Що мені робити? А нам ще робити ось презентацію. Контракт. Контракт. Презентація. А зупиніть його. Що? Благаю, умовте його поїхати з казино. Той, хто перший це зробить, того і контракт. Давайте, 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 давайте. Так, girls, it's for you, it's for you, it's for you, it's for you. Хлопці не фартовий. Вітаю, мене звати Оксана. А я Артем.
О, ви з України? Так. Вадим, я з Білорусі. Гей, зараз ми з вами по-сябровськи як розкалашматим гэтае казино. Гей! А ти покерша? А ти ж піліш? Ні. Так, а що ви робите у Вегасі? Вам треба на зйомки. А, ви з реклами. От вам треба на зйомки. На зйомки, Галина, на зйомки. Кожен день зйомки, зйомки. Як зомбі. You know зомбі? Не треба мені на зйомки. Тому що це Лас-Вегас. Тут треба гулять, гулять, і ще раз гулять. Зрозумів? Так. Все. Let's go, дівчата. Давай. Пропоную парі. Що? Парі. Якщо я виграю, ви не будете грати в казино 24 години. Так, цікаво. А якщо виграю я? А чого ти розкомандувався? Я теж беру участь. Будь-що. Та хто тебе взагалі в казино пустив? Та ти на себе подивись, О, Боже, охорона, виведіть, будь ласка, оцю позивільну, можна? Ти спочатку англійську вивчи, тебе ніхто тут не розуміє. О, Будрюнка, ти мозг мене, на, трогай мене. Все, стоп, тихо, стоп. Якщо виграю я, ви одружитесь. Що? Ні, ніколи. Ну так, нема моїх правил, нема парі. Все. Дівчата, let's go. One more time. Добре, ми згодні. Все одно я виграю. Подивимося. Згодні? Так. А ось це вже серйозно. It's very serious. Oh, yeah. Ladies and gentlemen, парі року! Камон, становитесь. Сюда, ти сюда. До першого бонусу. Раз, два, три, поїхали. Стоп. Автомати це лажуть. О, рулетка. Нехай шарик вирішить вашу долю. Let's go! Пішли. Дівчата. Так. Let's go! Sorry. Все одно вам не прет. Так, по 100. По 100. Давай. Так. Тобі. Place your bet, please. Come on. No more bet. Ну як можна бути такими нефартовими? А? Так, рулетка теж не те. О! Нехай це вирішить карт. Я не вмію грати в карту. Ну, я так. Я теж не вмію. Пішли, по 100. Угу. Hello. Ribic. Circle. We need to play a high card. High card? High card, it is. Place your bet. Like this. It's 100. А в мене немає грошей. Нема грошей, нема гульні. Так? Так. Excuse me. Sorry. А можна цю? That's very old. I don't know. But it is from our casino. So I guess we'll take it. Що він говорить? Тобі пощастило, вона стара, але її візьмуть. Так, все просто. У кого старша карта, той і переміг. Так? Король! Sorry, the king! Congratulations. Король, the king!
Я вам дуже вдячний, ви моя рятівниця. Підписуємо. Все підписуємо. Підписуємо. Дякую. Дякую. Все, хорош. Казино, ми поїхали. Так, дійсно. Чудово. Пора їхати. І ви? Ви з нами? Так, а де я? Дінусь. Так. Girls. Now. Тарас Соломонович едет с нами в стриптиз! Let's go! Надо же, а свитер... Are you okay? Okay? Да как я там окей? Слухаю. Це я. Тут така справа. Ми програли. Що? Тебе звільнено! Joker, high card. He's won. Your winnings. Why did he do it? Sometimes to win, you need to lose. Знаєш, що Джокер – це найстарша карта? Знаю. Але за час нашої подорожі я зрозумів, що твоя перемога для мене важливіша. Час із них.
знайшов.